Їздити автівкою по цій вулиці надскладно, а от проходити взагалі немає слів. Жителі скаржаться, якщо центральна дорога ще більш-менш розчищена, то вуличками рухатися просто неможливо. Та як не складно травмуватися? Та видите, яка то дорога? То треба наладити. Уже скільки людей ся побило, ноги поламали. Ми лед. Взагалі ходити не можна ні дітям, ні старшим, ні нікому не можна. А машини взагалі не знаю, як ходять. Така ситуація переважно у вуличках. Центральні дороги розчистили, правда, не всюди. Однак місцевих жителів це не заспокоює. Ходити все одно складно. Автомобілі не рятують навіть зимові шини, їх все одно заносить. А на поворотах водіям взагалі важко виїхати, автівки буксують і дрейфують.